кача, бо ти синій, плине кача. Жалобна пісня «Гей, пливе кача» оспівує жартовну долю карпатських січовиків, серед яких була здебільшого молодь і гімназійні студенти. Цей приклад творення незалежної держави у складних геополітичних умовах ХХ століття, незважаючи на поразку, світла сторінка української історії. Неочікувана висока підтримка населення уряду Аустина Волошина з результатом понад 92% покликала людей до праці для встановлення культурної, економічної та політичної самостійності. Я лиш тільки знаю, що штаб, де радилися, говорили, печатали, робили, крім типографії, то все робилося тут на углу у нашій кімнаті, у канцелярії, що там був такий менший збір. Вибори до першого сойму Карпатської України 12 лютого показали цілковиту поразку противників Українського національного відродження. Про Волошинський уряд та діяльність партії УНО написано небагато, однак документи засвідчують, що вибори до Сойму передбачали представників національних меншин. У результаті виборів, які відбулися, чеську меншину представляв адвокат Мілош Дербал з Хуста, німецьку меншину інженер Антон Ернест Ольдофреді, а румунську меншину Грігоре Мойш із Білої церкви нинішнього Рахівського району Закарпатської області. Пізніше анексія Карпатської України довела, що представник від німців був засланим козачком, а посли від чехів і румунів зазнали переслідувань, як і всі січовики. Грігоре Мойша – це був священик, який виїхав подальшому за межі Закарпаття, перейшовши через Тису, так, і опинився у румунській державі. Його двічі арештовували і зрештою у 45-му, потім 51-му році його сліди теж втрачаються. Сім'я про це його дізналася лише вже на початку 60-х років, про те, що він помер у в'язниці. Проголошення незалежності Карпатської України відбулося з оцього балкону на другому поверсі, коли прем'єр вийшов до великої маніфестації хустян. Ренджа пише, що багато серед них були ранені, тому що січовики, чи, скажімо, жертви, які під час вуличної перестрілки з перев'язаними головами, підвішеними руками і таке інше. Прем'єр проголосив розпорядження уряду про те, що проголошується незалежність, яка завтра на Соймі Карпатської України буде законодавчо затверджена. Світлий Сойми, в історії української нації не було ще випадку, щоб рішало всенароднім голосуванням вільно вибране українське законодавче тіло. Висока політична участь громадян проявилася не тільки на виборах, але й при обороні Карпатської України. Жертовні січовиків з різних куточків Соборної України донині голосять славою, а подвиги відчайдушних проросли в сучасниках на Майдані нашої незалежності. Душі Небесної Сотні нині супроводжує закарпатська народна пісня, яку відомий композитор Дезидерій Задор записав у Волівці 1944 року. Наприклад, я у кожному селі Іршавського району записував пісні, і тут майже чи не в кожному селі мені вдавалося записати цю пісню. Особливо вона дуже побутує в тих селах, де активно діяли борці за Карпатську Україну. Карпатська Січ – це Хуський район, Тячівський район, Іршавський район. Ця пісня отримала сьогодні друге дихання, чи друге життя, так будемо казати. Пісня тим і живе, коли вона відображає життя народу, коли вона порушує такі загальнолюдські почуття, переживання, які є вічними. Цю трагічну ситуацію Карпатської України влучно передала 15 березня 1939 року газета «Нью-Йорк Таймс», яка на першій сторінці опублікувала статтю «Війська чотирьох країн ведуть бої за Рутенію». Головну квінтесенцію Революції Гідності вивів Майдан життями українців і не тільки.